Накосили голів та по домівках. У спортивному комплексі університету імені Івана Франка закінчився Кубок України з флорболу, хокею з м'ячем і на паркеті. До Львова приїхало позмагатися 24 команди з усіх регіонів України. Завітали навіть клуби з-за кордону. Якими фінтами повинні володіти флорболісти для яскравої гри та кому у першу чергу дякували переможці, бачила Мар'яна Дупнак. М'яч замість шайби, кросівки замість ковзанів. Цим на перший погляд відрізняється флорбол від хокею. Та головна відмінність – все ж таки правила, в основі яких табу на будь-які силові прийоми. В Україну він прийшов не так давно, кілька років назад. Спочатку, як ігри, просто діти грали в літніх таборах, але зараз вже почали формуватися осередки. Сформувались та вийшли на майданчик львівські гладіатори і донецькі барси. То поки господарі ведуть в рахунку, воротарю барсів у перервах між атаками зовсім не сумно. Встигає лише підтягувати штани. Каже, поза голкіпера під час матчу не найзручніша. Це не дуже зручно. В мене є спеціальні наколінники, в яких я стою, тому що дуже стираються коліна і потім з'являються великі мозолі на них. 5-1 з таким рахунком закінчується фінальна зустріч юніорів. Не на користь донецьких флорболістів. Золото у львівських гладіаторів. Для того, щоб перемогти під час фінальної гри уже серед дорослих, гравець української команди «Скеля» та «Мосхідір» поза майданчиком вдосконалює технічні навики. Наважується навіть спрогнозувати рахунок. Я думаю, ми переможемо 5-3. Мелітополь переможе 5-3. Та які там 5-3? У мелітопольців гра йде. Тішаться, наче діти, кожному голу. Щоб закинути м'яч, ладні на все. Хоча тому «Східір» рахунок і не вгадує, та це погоди не робить. 7-5. І це не просто перемога «Скелі». Така побіда Бога, це просто. У нас нема емоцій. Це була командна гра, це не гра одного чоловіка, це було чудо від Бога, просто. Це була скала! Слава Ісусу! Мар'яна Дупнак, Назарій Пархомик, Огляд дня, телеканал ЗІК.